Семирічна дитина проковтнула 59 металевих кульок. З такою бідою нещодавно привезли батьки своє чадо до дніпровських лікарів. Ця ситуація не поодинока, кажуть медики, тож закликають батьків ховати дрібні предмети від дітей подалі. Якими ще порадами діляться лікарі у наступному сюжеті? Даші 7 років. Дівчинка любить бавитися іграшками, а особливо магнітними кульками. Але знає, смакувати ними не можна. Я не глотаю магнітні шарики, тому що вони небезпечні і несъєдобні. Як ти думаєш, якщо не попадуть тобі в желудочок, що буде? Живот буде боліти. Що не можна тягнути до рота, дівчинці з самого маличку розповідають батьки. Мама Даші, пані Анна, каже, розмовляють з донькою на цю тему частенько, бо у жінки старший брат – нумізмат, тож дрібної спокуси для малечі – вдосталь. Я не знаю, скільки там кілограмів цих монет, і він показує їх Даші, і я завжди їй розповідала, що це небезпечно. Вона розумничка, нічого не ковтає. І хоча дріб'язок вдома не ховають, та пані Анна ділиться неприємною історією. Дитина їх знайомих колись ковтнула сторонній предмет. Дитина проковтнула монетку, до речі, теж розповідали, що не можна, і йому 8 років, але він проковтнув, бо просто грався в ванні і хотів там щось, фонтанчик який зробити. Слава Богу, все добре, зробили рентген, 2 рази їздили. І воно вийшло, ніхто навіть не побачив. І такі випадки не поодинокі. Медики кажуть, щороку у Дніпрі фіксують до 40 випадків, коли дрібні речі опиняються в стравоході або шлунку малечі. Одні з останніх, двоє малих ковтнули монети і одна дитина – магнітні кульки. Дуже цікаво те, що вдалося видалити всі 52 штуки цих кульок. Бо, на жаль, ковтання цих кульок закінчується хірургічним втручанням. Тут такий був випадок, що достали 52 кульки і 7 кульок, які ще знаходилися в товстої кишки, вийшли через декілька днів. Металеві кульки – одні з найнебезпечніших предметів, що ковтають діти, бо вони магнітяться між собою. Тут показується, наскільки магнітні шарики витримують об'єм і яке зусилля треба прикласти для того, щоб розірвати ці шарики. Перший випадок був у лікарні Охмадід, там, де видалили кульки, одна кулька знаходилась у стравоході, друга кулька знаходилась у шлунку, і вони між собою з'єдналися. Коли з'єднаються, як правило, попадає тканина, це тканина чи шлунку, чи кишковника, і, образно говоря, робиться дирка. І потім хірурги вилучають і кульки, і зашивають ці дірки. Пан Сергій каже, за його лікарську практику, найдивніше, що ковтали діти, це були зубна щітка та виделка. Та найчастіше діти тягнуть до рота монети та голки. Іноді ці всі, скажімо так, моменти зв'язані з тим, що дитина маленька, і вона все в неї проходить через рід. Тому дитина тягне все до роту і, на жаль, потім обращається до нас дивитися за дітьми, а і більше дивитися там, де є дорослі діти. Тому що дорослі діти розкидують, а маленькі все тягнуть до роту. Світлана Пархомокола, Родіонов, Open News, телеканал «Відкритий».